Радіо «Промінь» представляє. «Промінь. Живий». Дивіться і слухайте «Промінь. Живий». Сьогодні у програмі. Гурт «Гапочка». Чесно і відверто. Про ціну експериментів. Ми втратили якихось фанатів, які були на першому етапі. Та справжню вартість свободи. Я ніколи не буду жити по розкладу. Від кого з близьких Катя Гапочка і досі чекає визнання? Зараз 10 років він не мав нагоди побувати на моєму концерті. Усе, як є, із перших вуст. Привіт, мене звати Катя Гапочка. І найближчу годину ви будете слухати мою музику. Надіюсь, вам сподобається. Залишайтеся з нами. Скільки років треба, щоб досягти успіху? І яка його справжня ціна? 10 років. Саме стільки цьогоріч виповнилося групі «Гапочка». Нині без них не обходяться вітчизняні рок-фестивалі. Їх раді бачити за кордоном. Гурт «Гапочка» не стоїть на місці. І власна армія фанатів, 6 відеокліпів та 5 альбомів – тому доказ. Група «Гапочка», думаю, що це зрілість і розуміння тої ніші, яку ти зараз займаєш. Утім, чи міг хтось знати про це тоді, у березні 2008-го, коли вперше на одній сцені опинилися хлопці з різних куточків України – Кіровограда, Черкас, Донецька. А об'єднала усіх студентка консерваторії, дівчина з Хмельницького, Катя Гапочка. Вона дала групі не лише лірику і музику, а й своє ім'я. Солістка, авторка і лідер гурту. Хто вона? Гапочка. Далі у «Промінь. Живий». Дівчина, давай, залишився день, залишилась ніч до нових падій, справжні обласки. Дівчина, відкрий в ньому я кристал, в тебе є мотив і не без підстав, справжні обласки, справжні обласки. Залишилась ти, міг би прорости, тобі небесний дар, справжні оплески. Холодом здаля промайнув той час, але ти живеш в ролі без прикрас, справжні оплески, справжні оплески. Чаю хвалу.
Група «Гапочка» із нікому невідомого студ-колективу давно перетворилася на гурт, без якого складно уявити сучасну українську музику. Зараз знову у нас такий новий етап, нові музиканти. Це все рости гурту, це все пошуки. Були такі дуже різні етапи. Там, початок – це більш такий рок, альтернатива, потім електроакустика, потім електроніка і знову повернення у рок. За цей час оновлювався не лише його склад, а й стиль. Як плюс, музиканти вдосконалили техніку, набули нових навичок. Але такі експерименти не проходять безслідно. Ми, скажімо, втратили якихось фанатів, які були на першому етапі. Це такий мінус. Ми змінювали своє обличчя постійно, змінювали звук, і люди не знали, як нас сприймати. І я рахую, що це великі мінуси для гурту. І зараз ми працюємо над своїм обличчям.
Змінювався гурт, змінювалася й сама Катя Гапочка. І тепер вона готова випробувати себе у новій сфері. Якщо раніше гурт, особливо на першому етапі, коли ми тільки зібралися і шукали себе, ми зігрувалися і вся музика, вона робилась разом. І зараз вже такий переломний момент з тим, що я постійно розвиваюсь, слухаю музику, намагаюся вникнути в саунд і звукорежисуру. Це весь процес вилився у те, що нарешті наступний альбом – це буде моє аранжування пісень, те, як я їх чую. Результат можна оцінити невдовзі, коли вийде новий альбом. Та є те, чим Катя вже задоволена. Самим процесом. У мене був такий місяць ізоляції, скажімо, і за цей місяць, в принципі, цей весь матеріал і вийшов з мене. І все було дуже легко, я не сиділа і не думала, як раніше, а як би могла ця пісня прозвучати. Мої душі, повні, камені, повняні. Зараз з'явився такий стержень, да, лінія, яку я почула, побачила, як я хочу, що саме так ця пісня має звучати.
На своїх концертах Катя Гапочка і її гурт відкриті і готові говорити про все зі своїм слухачем. Ну, майже про все. Тут є якісь нюанси, які слухач про тебе не має знати. Тобто, як тобі достаються ті пісні, які з тобою відбуваються події, аби саме ця емоція тебе пробудила. Курт Кобейн, наприклад, багатьом подобається музика, да? Але багато би хто не зміг жити так, як він. Є те, що Катя Гапочка лишає вдома за зачиненими дверима. Було кохання, була і зрада, але щось хороше лишилось в душі. Музика – це те, через що ми зможемо з ними спілкуватися, концерти і так далі. От, моє особисте життя – це, як і кожного, має бути особисте. Про зміни у її житті можна лише здогадуватися за змінами у зовнішності і творчості. Так, ще кілька років тому Катю складно було уявити в чомусь іншому, окрім джинсів. Утім, зараз у її гардеробі з'явилися спідниці і сукні, а в піснях – несподівана ніжність. Давай відкриємо вікна і вип'ємо дощі, залишимо землі малюнки на вікні. Давай відкриємо секрет і впадемо в рядки, в яких немає слів, лише один мотив. Так хочеться втікти в небо, так хочеться себе монетою в руці бути, гріти ти. Давай поставимо усе на ці останні дні, розв'яжемо роман, залишимося одні. Давай краплиною в мені, я тобі усе. Хочеться втікти в небо, так хочеться знайти себе монетою в руці. Ковтнути глибину, в якій немає дна, несе мене ріка. Хочеться мені тебе.
Далі у програмі. Привіт, мене звати Катя Гапочка. Вільна і незалежна. Я не живу в розкладу і в мене є воля, свобода. Чого їй не вистачає для повного щастя? Він ніколи не був на моєму концерті. Відверто і щиро. Про все. Уже за мить. Дивіться і слухайте «Промінь живий». Гурт «Гапочка» не часто радує прихильників концертами, але незмінно збирає повні зали. Катя не любить фанатизму. Її шанувальник інший, з власною думкою і гідністю. Це чесні люди, і нещодавно в мене був концерт в Білій церкві. Я розумію, що вони коли підходять до мене і дякують мені. Я бачу, хто ці люди. Я знаю, тому що вони часто мені пишуть чи переписуються зі мною. І це, скажімо, такий чесний і слухач. І Катя теж намагається бути чесною, не загравати з фанатами і не творити задля їхньої втіхи. Може, саме тому і з кожним днем їх стає дедалі більше. Для мене важливо написати таку пісню, таку музику, яка б асоціювалась у людини з якимось етапом його житті, яку б він чув, і якісь спогади, запахи, люди, події з'являлися в ньому, і вони його до чогось спонукали. Але що її саму спонукає рухатися вперед? І на чиє визнання Катя Гапочка і досі чекає? Далі у «Промінь живий». Ти ж
За 10 років існування гурту «Гапочка» змінилося майже все. Від стилю до зовнішності солістки. Незмінним лишається тільки її голос, що увійшов в десятку кращих жіночих голосів нової української музики за версією видання «The Insider». Катя Гапочка сама виконує власні пісні, а віднедавна ще й робить їхнє аранжування. І можна подумати, що для неї іншої думки просто не існує. Я вважаю, що я сама собі критик непоганий. Але поруч є той, хто підтримує Катю ось уже 7 років – гітарист гурту Євген Якшин. Я розумію, що ми досить часто один одного підтримуємо, і я прислухаюсь до його думки щодо себе, і його критика для мене важлива. Жити тут і зараз – сьогодні це кредо Каті Гапочки. Мені завжди хотілося мати непередбачуване життя. І, в принципі, так і є зараз. Але це далося не так просто. Довелося йти проти системи. Мені не подобається, коли люди стають роботами. Наприклад, мені в дитинстві дуже не подобалося, що мій батько йшов на завод там, на 7 ранку, приходив в 6 вечора. І я собі
в дитинстві сказала, що я ніколи не буду жити по розкладу. Уже в дитинстві стало зрозуміло, що Катя інша, не схожа на своїх рідних. Я виїхала в Київ з Хмельницького, і я не живу по розкладу, і в мене є воля, свобода робити, керувати своїм часом. Але чого їй це коштувало? Про це далі у «Проміж живий». Далі у програмі. Не буває все клас і щастя. Катя Гапочка і її чесна сповідь. Як знайшла гармонію у собі? Просто це треба пройти.
і від цього твій характер сильніший. А з ким і досі не може порозумітися? Інколи у нас бувають конфлікти. Дивіться і слухайте «Промінь живий». Для багатьох людей Катя Гапочка стала кумиром. Фани легко пізнають її голос та знають пісні на пам'ять. Та є люди, на визнання яких Катя чекає всі ці 10 років. У моїй родині немає музикантів і не був. Це в основному технічні професії. А мої батьки насправді зробили дуже багато для того, аби я займалася музикою. Їм важко дається розуміння мене як музиканта і як людини. Із роками все стало тільки складніше, а прірване порозуміння між найближчими людьми лише глибшою. Інколи у нас бувають конфлікти. І, наприклад, мій рідний брат, він ніколи не був на моєму концерті. От така ситуація. Да, за 10 років він не мав нагоди побувати на моєму концерті. З однієї сторони, коли хтось пише там моєму брату чи моїй мамі, чи дзвонить і каже, я там бачила Катю по телевізору, це їм подобається, але є такі речі, в яких нам важко знайти розуміння. Дякую.
10 років на сцені, віддані прихильники, визнання і досвід, без якого, може, й не було б усіх цих пісень. Не завдяки, а всупереч. Сьогодні, здається, Катя Гапочка навчилася бути щасливою. Для щастя, мені здається, потрібно все. І якісь негативні емоції, і позитивні. Останнім часом я приходжу до того, що цього ти просто не уникнеш. Просто це треба пройти. І від цього твій характер сильніший. От, якщо ти починаєш приймати ситуацію, яка тобі не подобається, ти можеш знайти вихід швидше. Не буває все клас і щастя. Щастя в тому, коли ти йдеш, ти рухаєшся і приходиш. І гурт «Гапочка» все ще у пошуку. І це саме той процес, що надає життю сенс. Твоєї хвилі.
це прекрасна нема. Яряче сонце, яряче сонце, буду рада вас бачити на наших концертах і до нових зустрічей. Натхнення вам і кохання. Дивіться у наступній програмі. Відверті та самоіронічні. Гурт «Пані Валькова». Ну, ми такі строгі баришні. Адські жінки. Про стосунки в жіночому колективі. Інколи. І про існування в суворому чоловічому світі. Це було жахливо. Ми виступали на... Не змій за ручку, що ж вона бідна. З гумором про важливе. І серйозно про смішне. Це мистецтво жити. Гурт «Пані Валькова». Дивіться і слухайте «Промінь живий».